Ангел має факел, який опущений вниз. Це символізує згасаюче життя. Можна побачити книгу «Життя», яка закрита на 21-й сторінці. Це свідчить про те, що Лаура померла у віці 21 року. Крім того, є надпис на польській мові, який говорить про те, що Лаура, дівчина, померла у квіті ліц, чудне її обличчя у ліпшому світі, ну, у раю. Так розповідає про надробний пам'ятник Лаури Пшиздець кандидат історичних наук Валерій Нестеренко розповідає про історію створення пам'ятника Лаурі. Під час відпочинку Лаура впала з коня і дуже важко пошкодила собі хребет. Внаслідок чого вона важко захворіла і згодом померла. Биті горем батьки, вони звернулися до свого доброго знайомого Віктора Бродського, професора архітектури. І він із глиби італійського мармуру вагою близько 4 тонн зробив ось цю надробну таку панораму. Усипальниця роду Пшиздецьких знаходиться у костелі Пресвятої Діви Марії в Чорному острові, розповідає отець-настоятель Віктор Ткач. Ми знаємо, що власне тут, в правому нефі, знаходиться ця усипальниця. Там знаходяться могили і Лаури, її батьків, також інших з родини Пшиздецьких, але теж і Наркевичів. За радянської влади храм закрили, натомість там створили будинок культури. За історичними даними, за храмом був перший цвинтар чорноострівського захоронення. А з могил у костелі зберіглися тільки 3 фрагменти, додає Віктор Ткач. Найбільше уціліла надгробний пам'ятник, в якому написано «Тут лежить світлої пам'яті Мечислав Пшиздецький, народжений в Чорному острові 12 березня 1816 року, помер у Львові 3 березня 1873 року. Просьба про молитву». Віктор Ткач каже, з розповідей людей та з історичних записів знає, пам'ятник Лаури стояв раніше у храмі. Коли батьки замовили в Бродського цей пам'ятник в Італії, і він був залізною дорогою перевезений сюди, вони хотіли поставити там гробницю внизу. Але він був настільки красивий, що люди просили, що ні. І він стояв біля цієї другої колони. У самій скульптурі поєднано кілька технік, каже Валерій Нестеренко. Тут можна побачити елементи як і неокласицизму, так і елементи барокової архітектури. Ну, також елементи так званого стилю натуралізм, який був дуже поширений у другій половині 19 століття. За словами Валерія Нестеренка, подібних пам'ятників Віктор Бродський створив лише 2. Окрім пам'ятника Лаурі, він виробив пам'ятник на честь померлої дружини одного із італійських представників уряду. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.